На 10 градусів вищою була середньодобова температура 19 січня у Запоріжжі. Це зафіксував обласний центр з гідрометеорології, розповіла Суспільному заступниця його керівниці Тетяна Сорокіна. Середньодобова температура вчора склала 7 градусів, а у нас середньодобова для цієї дати мінус 2,6. Рекордне максимальне значення вони перевищують. 18 січня максимальна температура у місті Запоріжжя склала 7 градусів, а 19 січня температура максимальна була зафіксована у Запоріжжі 10,5 градусів тепла. Це дійсно дуже висока температура, але ми не перевищили максимальну температуру, абсолютний максимум для цього дня. 19 січня 1955 року була зафіксована температура 10,8 градусів тепла. Від завтра температура почне знижуватися, сказала Тетяна Сорокіна. Опадів не передбачається, крізь хмари пробиватимуться сонячні промені. 22-го це вже буде температура біля нуля, 21-го, 22-го – нічні години, 23-го – від 3 морозу до 2 тепла, а температура денна також тихенечко буде знижуватись від 10 градусів вчора, да, до 2-7 градусів 21-го, 22-го, 23-го, 24-го, вже в день буде температура від 0 до 5 градусів тепла. 25-го, 26-го січня – температура дещо знизиться, вночі ми будемо мати морози до 5-7 градусів, а в день від 0 до 2 градусів мороза це буде тільки два таких холодних дня. Для озимих культур, це для там багаторічних трав, це не критично, тому що вони сплять і температура не знизиться нижче, ніж температура на їх вузлі кущіння, вони знаходяться все ж таки в ґрунті. А от для фруктових дерев зниження температури після такого тепла – це вкрай негативно.